«Черная стрела» за романом Роберта Луиса Стивенсона. Англія 500 років тому. Групи могутніх феодалів борються за найцінніший приз – корону. Вони обрали собі емблеми – династія Ланкастерів – червону троянду, династія Йорків – білу. Перемога! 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 Ми виграли битву. Добре, що я обрав правильних союзників. А якби перемогла червона троянда, сер Деніел? Тоді б я обрав короля. Оутс, відправляйте Сайкса. Люди сера Деніела, тікайте, рятуйтесь! Відженіть їх! Гей, ви, ворушіться! Ворушіться! А ну всі туди, ідіть! А ну стій! Іди назад! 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 Цей чоловік заявив, що не може сплачувати серу Деніелу данину. Дивіться уважно і запам'ятайте. Спалити хатину.
Ховайтесь! Ховайтесь! Ладі! Ричарде, пам'ятаєш, коли ти став моїм вихованцем і зброєносцем? Я сказав, що коли ти поб'єш Рама, ти станеш... Чоловіком! Чоловіком. Ти ним і став. І не лише тому. Настала північ, а з нею твій 21-й день народження. День, коли я успадкував титул свого покійного брата, його багатства і землі. Присягайся. З домом Йорків назавжди. Присягаюсь. За сера Ричарда. Хвилину тому хлопчика... А нині чоловіка. За сера Ричарда! За сера Ричарда! За сера Ричарда! За сера Ричарда! Так тебе вб'ють. Злазь, коня. Вони вже не такі дружні, як раніше. Це недобре, сер Деніел. Недобре, але за певних обставин це навіть корисно. Корисно? Кому? Мені, Олдс. Мені. Наближається вершник! Це Сайкс, збирач данини!
4 стріли? Справедливості сила. Одна вже летить. Чорне серце пробила. Пробила кольчугу. Уявляю собі той лук. Чотири. Чому саме 4 стріли? По одній кожному з нас, напевно. Кожному? Кожному з нас? Забули, Оуц? Не здогадуєтесь? Хто мав чорну стрілу на гербі? А хто свідчив, що він зрадник? Еплярд, Сайкс, ви і я. Але ж минуло стільки років. У помсти, як відомо, довга пам'ять. Де зараз Еплярд? У Біконхіллі забирає худобу. З ним є озброєний супровід. Еплярду вистачає його статури і арбалета. Так, звісно. Сер Деніел. Дайте мені воїнів, і я впіймаю цього мерзотника. Ні, Ричарде. Еплярд зараз поблизу Біконхіла. Вирушай до нього і перекажи мій наказ. Знайти того, хто стріляє чорними стрілами, і доставити його мені живим чи мертвим. Можна мені з ним? Ні, Ричарде. Я зрадив би твою довіру, якби ризикнув твоїм життям. Крім того, Еплярд вартий цілого війська. Як бажаєте. Саме так. Оуц, перекажи Шраму, нехай привезе леді Джоанну з монастиря. Леді Джоанну? Ну, звісно. Тут її точно ніхто не дістане. Мудра передбачливість, сер Деніел. Він має якийсь план, але й у мене є план. Побачимо, чий кращий. Генслі, прижени 6 голів худоби в замок. 6? Хазяїн очікує гостя. Граф Ворвік власною персоною. Твоя баранина має наповнити його шлунок. Але ж це забагато. Вам бенкет, а нам голодна смерть. Худоба має бути в замку у четвер. Я мав би тебе прикінчити. Але хто ж тоді прижене худобу? Отже, затям. До четверга. Або наступна стріла влучить у неї. Еплярд! Thank you.
Я чув про нього. Ясно, що стрілець він вправний. Як його знайти? Сайкс збирав данину. Я збираю худобу. Думаю, він сам мене знайде. А я досить управний ось із цим. Повертайтесь до сера Деніела і перекажіть, що стрілець з чорними стрілами уже на тому світі. Я ж казав, що він сам мене знайде. Підводься, юначе. Ти бився як лев. Але, як бачиш, у вправних руках спис корисніший, ніж меч. Перестань служити серу Денілу, якщо хочеш стати справжнім чоловіком. Передай це своєму хазяїнові і перекажи, що я зичу йому безліч безсонних ночей. Як вас звати? Мене кличуть Чорною Стрілою. А він зрозуміє. Леді Джоанна. Леді Джоанна. Вітаю, моя люба. Ласкаво просимо. Ласкаво просимо. Чому я тут? Я ваш опікун. Туди ж вам бути, як не тут? Красива квітка. От тільки колір не той. Мій батько так не думав. І де ж тепер ваш батько? Не знаю. А якби знала, я пішла б за ним, і ніхто, навіть ви, не змогли б мене зупинити. А ви прекрасна, як і ваша квітка. І як моя квітка, я маю гострі шипи. Отже, я запитаю ще раз. Навіщо мене сюди привезли? Я подумав, що вам за 10 років набридли
монастирські стіни. Ви ж самі мене там замкнули. А як це мило. О, покличте Ханну, будь ласка. Незабаром ви станете дорослими, вийдете в світ. Я хочу подарувати вам задоволення, яких ви досі не знали. Смак доброго вина, відчуття шовку на вашій шкірі, тяжкість коштовних прикрас на вашій чудовій шийці. Мені достатньо того, що я маю. Вибір за вами. Ханно, покажіть леді Джоанні її покої. І виконуйте всі її бажання. Прошу, міледі. Завтра я хочу представити цю юну леді старому Ворвіку і просити його про люб'язність. Люб'язність? Так. Видати цю юну леді заміж. За кого? За мене. Іди геть, я сама вдягнуся. Сер Деніел наказав виконувати всі мої бажання. А я хочу, щоб ти пішла. Де сер Деніел? З Оутсом. Епл-Ярд? Так. Сам на сам? Мабуть, він спритний лучник. Це правда. Ще один заплатив за свій вчинок підступний. Не зловтішайся. Оутс наступний. І свідком є небо, остання для тебе. Якщо досі в нас було лише підозри, то тепер ми маємо докази. Він убив Епл-Ярда в мене на очах. Мене він не вбив, щоб я передав це послання. Він високий на зріст, поводиться як дворянин. Ви його знаєте? Так. Він зрадив дім Йорків. Тобі варто це знати, Річарде. 12 років тому Епл-Ярд, Сайкс, Оутс і я свідчили проти нього у суді. І що сталося? Він утік. Гадаю, у Францію. Його дочка, як і ти, перейшла під мою опіку. Річарде, прошу, поклянися. Не згадуй при ній про чорну стрілу чи про те, що ти щойно почув. Аж клянуся. Річард. Джоанна. Річарде, опануй себе. Як вона сміє носити червону троянду в цьому домі? Джоанна теж наша гостя, тому вільна носити, що забажає.
Вона вам дуже пасувала. Джоанно, я хочу попросити про маленьку послугу. Будь ласка, не приколюйте червону троянду завтра, коли моїм гостем буде граф Ворвік. Навряд чи він зрозуміє вас так, як розумію я. Ласкаво просимо. Дякую. Дозвольте представити мої вихованці Джоанна і Річард. Прошу. Вони вже такі дорослі, що можна думати про шлюб. Згоден. Що веде вас у Йорк? Монарша справа. Я навіть радий. Придворна служба в Томбі. Дорога, трохи розваг, чим не чудовий відпочинок. Він може обрати наступного короля. Незаконно. Що батько, що дочка, бунтівники. Що ти знаєш про мого батька, посіпако Йорків? Він був зрадником. Так скажуть. Ти і такі, як ти. А для інших і для мене. Він герой. Лети. Інстинкт убивці. Бездоганно. Якби я народився знову, я хотів би народитися яструбом. Тоді, Боже, не дай мені народитися зайцем. Мій інстинкт убивці націлений на одну людину. Лише одну? А він зве себе чорною стрілою. А він сіє страх на моїх землях. А він уже вбив двох вірних мені людей. А він краде мою данину і худобу. Он ваша пташка. Я хочу, щоб іменем короля цю людину проголосили злочинцем і схопили живим чи мертвим. Приголомшливе убивство. А ви це можете? Так, а вже ж. Попишіть його ім'я в наказ, і справу зроблено. Слухайте всі! Слухайте! Хай буде усім відомо, що від сьогодні злочинець на прізвисько Чорна Стріла оголошується поза законом. А відтак його можна захопити чи вбити іменем короля, і зробити це може будь-який служитель закону. Це наказ графа Ворвіка. Сер Деніел згодом вас покличе, міледі. Приготуй на ранок моє дорожнє вбрання. Ні, міледі. Чому ні? Сер Деніел не дозволить. Я не ув'язнена, я не дозволю себе тут утримувати. Де він? В кабінеті. Там зараз граф.
Ваші думки зараз десь далеко від шахівниці, Бреклі. Судячи з вашого ходу... Так, ваша правда. Он як? У чому річ? Як ви точно зауважили, моя вихованка готова до шлюбу. У вас є хтось на думці? Є. І хто ж це? Я. Ви? Але ж ви втричі старший за неї. Ніхто не застарий для кохання. Кохання? Ви, може, і симпатичний кавалер, але серце у вас холодне. Тут щось інше. Скільки їй років? 17. За нею є багатство і землі. Одружитися до її повноліття, і все це стане вашим. Я потребую вашого дозволу. Звісно. Я даю вам благословення. Я вам симпатизую. Ми з вами схожі. Ні за що не прогавимо вдалої нагоди. Поїдете зі мною завтра в Йорк. Підготуєтеся до весілля. І я сам поведу її до вівтаря. А як мені віддячити за таку честь? Будьте мені вірні. Не королю, не його васалам, а лише мені. Колись мені це знадобиться. Так і буде. Шах? І мат. Тобі не набридатиме. Який він милий. Єдина вагома причина для одруження – гроші. Так, Бреклі? А ви влучно зазначили. Звісно, що так. А у вас є інша причина? Не знаю, наскільки вона вагома, але назвімо це... жаданням. Сили небесні! То у ваших жилах палає вогонь? Полум'я пристрасті? До речі, Бреклі, наречена вже знає, як їй пощастило? Тепер із вашим благословенням дізнається. Дізнається.
леді Джоанна? Леді Джоанна? Ще вина вам обом. Ще вина моїм друзям. Її мучить спрага. Ще вина. Сер Деніел. Несіть кайло і сокири. Кажеш, вона йшла до мене? Коли ви були з графом. Я її не бачив. Я здогадуюсь, чому. Швидше! Там. Дурненька. Якщо вона ще жива, то досі десь у замку. На мене чекає граф. Спустися і знайди її. Бігом! То як? У замку її немає. Перестрибнула через рів. Перестрибнула? На світанку вирушаю погоню. Завтра в день вона має бути зі мною у Йорку. Напевно, вона прямує на північ. Так, у землі Червоної Троянди. Так. Візьми стільки людей, скільки буде потрібно. Не треба, я впораюся сам. Сам? І справді так буде краще. Не варто здіймати галас. На світанку. Ричарде, вона справді перестрибнула через рів? Так. Скільки в ній сили і пристрасті. Бідолашний Ричард. А він так і не встиг насолодитися своїм спадком. Ти знаєш, що робити. Ти з задоволенням. Мені вистачить однієї. Шрам. Потім знайдеш дівчину і привезеш її до мене у Йорк. Ох, і мерзотник цей чорна стріла. Вбити юного невинного хлопця. Так. Ричардові землі і багатства стануть вашими. Як і багатство дівчини. Ви станете найбільшим землевласником країни, багатшим за самого графа. Так. Дуже розумно, сер Деніел. І хитро. Хотів би я бути таким, як ви. Радійте, що ви не такий, як я. Інакше, я мусив би вас позбутись.
Вибачте, ви не бачили тут юнака? Так, він перейшов через міст. Отам. Дякую. Він. І чому саме він? Но! Мені був потрібен твій кінь. А ти відчайдушне дівчисько. Я не якесь дівчисько, а леді Джоанна. І куди ж ви збиралися на моєму коні, леді Джоанно? У Ланкастер. Куди ж іще? Там мої люди. Ти повернешся до сера Деніела. І нам доведеться йти довго. Ходімо. Чудовий кінь. Цей кінь мій. Ти зі мною? А в мене є вибір? У мене є наказ, і я його виконаю. Ти пес на ланцюгу в сера Деніела. Залазь уже. Ти хоч знаєш, чому він хоче повернути мене? Щоб зі мною одружитись.
І тоді все моє майно перейде у його власність за правом чоловіка. Не може бути. Твій любий сер Деніел звів наклеп на мого батька і відправив його у вигнання. Годі вже. Сер Деніел – наш опікун. Послухай, якщо він вб'є тебе і одружиться зі мною, то заволодіє всім нашим майном. Дівчина з ним. Вони за річкою. Уперед. Хапайте дівчину! Я повернуся. Обіцяю. Шрам. Убивця! Ти його вбив! А де тіло? Віднесло течією. Убивця! Ти за це заплатиш. Я все розкажу серу Деніелу. Зробіть це, міледі. Ми йдемо в Йорк. Він живий. Рана несерйозна. І чорна стріла.
Той, хто це зробив, не міг втекти далеко. Візьми когось і знайдіть його. У мене є кілька запитань. Ви якийсь мовчазний, Бреклі? Вас щось тривожить? Ні, чого мені тривожитись? А що, як наречена не з'явиться в церкві? Чому ви це кажете? Я раптом уявив, як ви чекаєте біля вівтаря, а наречена передумала. Такого зі мною не станеться. Не сердьтеся, мій любий Бреклі. Я пожартував. За нами хтось їде. Я це відчув. Відвезіть леді Джоанну в Йорк. А ми перевіримо, хто це нас переслідує. За мною. Стояти! Інших відпустіть! Без коней! А цього... Ми заберемо. Хто він? Слуга сера Деніела. Варто спитати, чому вони ховалися під чорними плащами. І чому у них було ось це? Правильні запитання. А я знаю відповіді. Його відправили вбити мене. А чорна стріла зробила б убивцею вас. А як це схоже на сера Деніела? Я вдячний, що ви підібрали мене. Інакше б він знайшов мене і добив. Звільніть його. І дайте лук. Він мій. Ти поранений. Він мій.
Дайте йому меч. Що ти зробив із дівчиною, Шрам? Відправив до сера Деніела, де її місце. Я ж казав, ти хоробро б'єшся. Як чоловік. Ти питав про дівчину. Хто вона? Леді Джоанна. Думаю, це ваша дочка, сер. Ваш приїзд – честь для нас. Так і має бути. Все готово? Так, сер Деніел. Я хочу розкішну церемонію. Пам'ятайте. Усе виконаємо, сер Деніел. Так, Річарде. Коли я повернувся з Франції, то намагався її знайти. Ніхто не знав, де вона. Сер Деніел сховав її в монастирі. Вона гарна? Так. Подобається тобі? Так. Як її батько, я поверну її. Ходімо, Вілл. Поїдете в Йорк?
Граф Ворвік оголосив мене поза законом. Якщо я переконаю його відновити мої батьківські права, я не допущу цього шлюбу. Сер Деніел вважає тебе мертвим. Якщо я розкажу графу Ворвіку правду, він вимагатиме доказів. Тоді я пошлю по тебе. То наречена прибула? Так, ваша світлосте. Союз весни і зими. Як сумно. Що ж, перекажіть серу Деніелу, що вінчання відбудеться завтра о півдні. Так, ваша світлосте. Щось іще? Стало відомо про смерть сера Ричарда. Як швидко багатіє сер Деніел. Сер, після одруження і успадкувавши майно сера Ричарда, сер Деніел зрівняється з вами владою і багатством. Так, я знаю. Він амбітна людина. Я помітив. Якби сера Деніела визнали вбивцею, ви могли б конфіскувати усе його майно. Може, Ричарда вбили і чорною стрілою, але випустив її хтось із людей сера Деніела. І у вас є докази? Я зможу їх дістати. Навіщо ви розповідаєте це мені? Сподіваюся на щедру подяку за вірну службу. А хіба ви не маєте її від сера Деніела? Ні. Пред'явіть мені переконливі докази того, що це не наклеп. А далі подивимось. Докази! Звісно, ваша світлосте. Довіртесь мені. Я б радше довірився лисиці. То що? Вінчання завтра опівдні, сер Деніел. І ви так довго це з'ясовували? Про що ще ви говорили? Про що ж іще? Я цілком і повністю відданий вам, сер Деніел, але нікому іншому. Клянуся честю. А ваша честь покована глибше за Сайкса Зеплярдом. Попереджаю, якщо ви граєте за моєю спиною, то ви ще дурніший, ніж я думав. Я з вами, сер Деніел. Байдуже, на чиєму ви боці. Вірте мені.
Джерельна вода. Свіжі сливи. Стиглі яблука. Рятуйте! Заберіть його. Він злодій. Хай пес його загризе. Рятуйте! Може, він і злодій. Але й людина. Тікай, чоловіче. Тікай. Розійдіться. Вам більше робити нічого. Не стійте. Займайтеся своїми справами. Чорна стріла. Деякі жінки у гніві тільки гарнішають. Тоді у вашій присутності я буду красунею. Моя люба Джоанно, заспокойтесь. Придивіться, я ж не потвора. Я можу стати вам хорошим чоловіком. Я виконуватиму всі ваші забаганки. Вам доведеться тягти мене волоком до вівтаря. Боже, Боже. Кано, що нам робити з неслухняною дитиною? Побити. Так, ти це вмієш. Іди. А що ж мені робити з цим неслухняним дитям? Вам уже підказали. Ні, моя люба. Це надто легко. Я просто вас уб'ю. І обставлю це так. Ви страждали за своїм коханим і моїм вихованцем, сером Річардом. І наклали на себе руки. Нещасна любов. Так сумно. Ви чудовисько. Ні, моя люба. Я просто вірю, що мета виправдовує засоби. Обирайте шлюб зі мною чи смерть. Поки ви не досягли повноліття, я, як ваш опікун, у будь-якому разі отримаю ваш спадок. Вибір за вами. Вибачте. Сер Деніел, чорна стріла у наших руках. Графу доповіли? Ще ні. І не поспішайте. За кілька днів злочинця стратять. А ви ще цього не знаєте, моя люба. Але для вас це буде ще одна тяжка втрата. Ось і новий вибір. Ця страта чи наше вінчання?
Віл. Віл. Якби мене повели на допит до графа Ворвіка, він мусив би мене вислухати. Батьку. Джоанно. Я тебе одразу впізнала. Ти виросла без мене. Я покинув тебе дитиною. А тепер переді мною прекрасна юна жінка. Віл, це моя дочка. Віл Лоулес, мій найближчий друг. Тоді він і мій друг. Джоанна. Не виходь за сера Деніела. Я мушу. Мушу. Але чому? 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 Закочуй. Закочуй. Після такої пиятики в замку не лишиться жодного живого тіла. Не знаю кращої причини надудлитися, ніж чуже весілля. Вловив? Вловив. Дотепно. Ну, поквапимося. Там ще багато бочок. Ось так, добре. Пробач. Стережись! А ну стій! Стій! Обшукати все. У замку зловмисник. Обшукати підземелля. Я попереджу графа. Шукайте далі. Заходьте.
Ваша світлосте. Я знаю вас. Ричард, я не помилився? Вихованець сера Деніела. Так, ваша світлосте. Отже, серу Деніелу не вдалося вас убити. Ви знали? Так. Оутс мені доповідає. Вирішив мені прислужитись. Благаю вас про милість. Встаньте. Ненавиджу роздавати милості. Вони коштують мені грошей, друзів, або й того, і іншого. Чого ви хочете? Я хочу викрити сера Деніела. Скасуйте вінчання. І звільніть людину на прізвисько Чорна Стріла. Це батько леді Джоани. Це не одна милість, а три. Дві ще можна. По-перше, тому що це допоможе мені усунути сера Деніела. А по-друге, я ненавиджу страти. Вони роблять людей жорстокими. А от вінчання все ж відбудеться. Розумієте, Річарде, чи як вас там? Справедливість не лише має брати гору. Це має відбуватись показово. Безпорадний. Безпорадний. Безпорадний, безпорадний. Ніколи не почувався таким безпорадним. Ваша світлосте? Так, моя Люба. Вам відомо, чому я змушена піти на це? Мені розповіли, так? І ви це допустите? Звісно, що так.
Ми зібралися тут, перед очима Господніми, щоб засвідчити єднання цих чоловіка і жінки священними узами шлюбу. Дякуємо тобі, Всемогутній Боже, і просимо твоєї милості для тих, хто стоїть перед тобою, і хто прийшов до Бога зі словами, що віддають їх у владу Господню, якими б не були їхні вчинки. Вас проведуть на весілля. Ви здатні на таку жорстокість? Це не я. Це наказ графа Ворвіка. Господи, подаруй їм життя у мирі та спокої віднині і доскону. Хай зійде на цю пару твоя благодать, і хай спасуться вони у вірі своїй. Якщо є серед присутніх людина, що знає причину, з якої цей чоловік і ця жінка не можуть об'єднатися у священному союзі, нехай назве цю причину зараз або мовчить до віку. Ні! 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 Ти зрадник Англії. Убивця! Убивця! Геть з дороги, хлопчисько. Все скінчено. Будьте щасливі! Хай береже вас Господь!